Закінчення повноважень, несподіванки в соціології, тиждень перед виборами, про кошти платників податків та кадрові рішення. Сьогодні у підсумковій програмі «7 днів» в студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску мої колеги розкажуть про таке. За тиждень вибори. Рейтинги, явка та шоу для електорату. Найгірша в області – Мукачівська об'їзна дорога жаху. Побили ні за що, як вечір закінчився в лікарні. Покарання за розбещення. Педофілів каструватимуть. Цінні ягоди Лохина – ще одна гордість Закарпаття. Також сьогодні про завершення каденції Верховної Ради, ухвалені рішення, рейтинги у Мукачеві, коли чинний нардеп має всі шанси програти цю виборчу гонку, питання зникнення народних грошей, про ремонт доріг, кадрові рішення та заяви тижня. Про це все дивіться вже за мить. У четвер, 11 липня, Верховна Рада ухвалила в другому читанні проект Виборчого кодексу, який передбачає відкриті списки. За проект закону проголосували 230 народних депутатів з необхідних 226. Уже з 2023 року українці на виборах голосуватимуть за пропорційною системою з відкритими партійними списками. Прохідний бар'єр складатиме 4%. Серед народних депутатів від Закарпаття підтримали ухвалення Виборчого кодексу за відкритими списками Василь Петьовка, Роберт Горват та Валерій Лунченко. Не голосували за відкриту чесну виборчу систему Балоги. І, очевидно, всі троє вони бояться чесної та відкритої виборчої системи. Про це йдеться в ряді матеріалів закарпатських ЗМІ. Голосуємо. Підтримуємо. Виходимо на 226. Голосуємо. Підтримуємо. Підтримуємо. Голосуємо. На цьому тижні Верховна Рада нинішнього скликання зібралась на останнє пленарне засідання своєї каденції. Зареєструвались 229 народних депутатів. На останній робочий день жодного законопроекту не залишали. Засідання урочисто закрили. Наступного разу під куполом Верховної Ради зберуться вже депутати нового скликання. І вже наступної неділі в Україні обиратимуть новий парламент. Правда, ще за старим виборчим кодексом, новий за відкритими списками вступить в дію з 2023 року. Ну а 21 липня на нас чекають дострокові парламентські вибори. Кандидати збирають побільше прихильників, народ визначається, політологи аналізують. Ми запитали у фахівців, чи покаже Закарпаття нарешті високу явку, хто має шанс отримати мандат і як люди визначаються. Про це все дивіться далі в нашому сюжеті. Я розпускаю Верховну Раду 8-го скликання. Президентські вибори відбулися на черзі парламентські, дострокові. Але якщо передвиборчу кампанію на найвищу посаду в країні політологи називали спокійною, то до Верховної Ради куди гіршою. Бурна, активна, маніпулятивна, брудна, технологічна. Часу сподобатися виборцю надто мало, тож кандидати не гребують жодними технологіями. Це і двійники. А таких фіксують у трьох округах. Найбільше в 68-му з центру в місті Ужгород. Аж трьох, які спочатку зареєструвалися, а нещодавно їх зняли з виборчого списку. Уже зараз чуємо і про можливі підкупи на виборах, що теж політологи пояснюють технологією. Спостерігачі опори подали до поліції 10 заяв про ймовірні порушення. Це і недотримання правил агітації, ознаки непрямого підкупу виборців. Агітація, яка супроводжується наданням якихось послуг, якихось товарів чи якихось інших послуг, це може бути ознака непрямого підкупу виборців. Щодо ймовірного підкупу, поліція відкрила два кримінальні провадження за статтею 160 Кримінального кодексу України. Такі справи маємо по місту Ужгород і місту Виноградів, де за інформацією громадян певні політичні сили здійснювали підкуп виборців. Дана інформація перевіряється у ході досудового розслідування. Якщо ви помічаєте ознаки порушення виборчого законодавства, необхідно одразу звертатися до поліції за можливості зафіксувати його на фото чи відео. Дозволено проводити агітацію з переданням там певних якихось ознак, які мають найменування символіки політичних партій суб'єктів, листівок, скажімо, ручок, але якщо їх вартість не перевищує 3% від прожиткового мінімуму працездатних осіб, це з 1 липня цього року 2007 гривень, це орієнтовно десь 63 гривні.
Але й за таких умов новий парламент може отримати щонайменше 50% нових політиків, які зможуть пройти за списками. По мажоритарній системі виборці цілком ймовірно підтримують тих, хто вже має парламентський досвід. Ті люди, які вже працювали на округах, ті люди, які знають проблеми округів, ті кандидати, які, будемо казати, вже неодноразово приймали участь у виборчій кампанії. Дуже незначна кількість голосів буде вирішувати долю того чи іншого переможця. Кожний голос буде на вагу золота. Велика конкуренція змушує самих кандидатів працювати, щоб його потенційний виборець прийшов і проголосував. Тим паче, що на кожних виборах електорат області показує найнижчу явку в Україні. Політологи майже одностанні – 21 липня виключення не буде. Ні, не буду. Їду у відпустку на море відпочивати. Я цілий рік чекала, на жаль, вибори. Бачите, як вони зробили, що середній клас, який становить соціальне суспільство, на жаль, ніхто не буде голосувати, тому що люди планували відпустку. Фахівці припускають, що на Закарпатті проголосують, власне, як і завжди, 30-40% жителів регіону. Причиною фактичного ігнорування є ще й, звичайно, трудова міграція. З іншого боку, своїх кандидатів можуть підтримати ромська община та закарпатські угорці. Але за кого б не був виборець, він повинен звертати увагу саме на конкретику від кандидатів. Є так звані, будемо казати, формат роликів, формат різного роду закидів, формат різного роду маніпуляцій, навіть фейків і так далі. А конкретні проблеми, ті, які потрібно вирішувати в краї, дуже мало аналізуються. Не аналізувати просто-напросто картинку, яка присутня, а проаналізувати те, на що він здатен. Всього до парламенту балотуються 22 політичні партії, від Закарпаття 58 кандидатів за списками. Ще 93 мажоритарники змагатимуться за 6 місць у Верховній Раді на своїх округах. Населення вже визначається, кого підтримати. Звертаю увагу на надії. Тобто говорять всі багато, але от діють одиниці. От хто найбільше виконує свої обіцянки, от за тих і буду голосувати. Вибираємо вже судьбу, да? Будуще. Ну от підемо. Лічні качества, відзиви о чоловіки. Ну так, на програму не смотрю абсолютно, це все вода. Як показує практика, ця програма не виконується. Судять по ділам. Є сенс, треба йти всім. Ну, якщо ми самі не будемо в цьому участвувати, то за нас виберуть. Ну, а що там буде? Програма є у всіх. Ну, от на програму. І не дивно, що після голосування громадяни найбільше очікують змін на краще. Поки не подолаємо корупцію, нічого далі не піде. Що в нас погано, то вирубка лісів не контрольована. Це би можна звернути увагу. І туризм у нас, знаєте, так, якби не мішати, то він буде розвиватися, люди все зроблять самі. Напевно, національний дух треба піднімати, тому що ми рідко пишаємося тим, що ми українці. Законність на кожному рівні, да? Щоб кожен виконував так, як то має бути написано, да? Не так, як він собі придумав. Треба дітям вибирати майбутнє, внукам, щоб перестали красти і перестали збрехати народу. Саме дві головні речі. Створити найбільше робочих місць, то рахуйте, вже майбутнє половина Закарпаття на заробітках. Якщо вас цікавить тема пенсій, тарифів, затвердження державного бюджету, а також створення та видача законів, це саме повноваження Верховної Ради. І саме зараз потрібно звертати увагу, кому віддати мандат довіри на наступні 5 років. Судові системи не... Доброго дня! Запрошення на вибори! Які ще вибори? 21 липня парламентські вибори. Ось запрошення. Як же ви всі дістали? Не треба мені ніяких виборів! Що ви робите? Ну ви ж самі казали, вам не треба ніяких виборів. Ось інші вибрали замість вас. Тепер це наше. Підпишіть, будь ласка, бумаги. Доброго дня! Запрошення на вибори! Більше третини українців досі очікують від президента Зеленського вирішення питання про зниження тарифів на комунальні послуги. Про це свідчить опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології з 25 червня по 7 липня. Опитаним пропонували дати три варіанти відповіді із запропонованих соціологами на питання, що б ви хотіли, щоб новий президент Зеленський зробив у перші свої 100 днів. Більше третини українців відповіли, що чекають від президента зниження тарифів на комунальні послуги. Також опитані хочуть, щоб Зеленський подав у парламент законопроект про зняття недоторканності з депутатів, суддів та президента. 36,6% респондентів. Почати прямі переговори з Донецьком, Луганськом і Москвою про мирне врегулювання і припинення бойових дій на сході України відповіли 33% опитаних. Ще 31% закликають Зеленського почати або ж прискорити розслідування найбільш резонансних корупційних злочинів.
Голова партії «Слуга народу» розглядає Гройсмана на посаду прем'єра майбутнього уряду. Про те, що Володимир Гройсман може бути призначений на посаду прем'єр-міністра новообраним парламентом, заявив голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков. Обґрунтовуючи своє бачення, він сказав, що його партії та політичної сили «Українська стратегія», яку очолює Гройсман, є багато спільного. Разом з тим Разумков зауважив, що чіткішою картина з формування майбутнього уряду стане вже після парламентських виборів 21 липня. У розпорядженні редакції «Мстудіо» є результати соціологічних досліджень, які виявляються справжньою несподіванкою по 69-му виборчому округу з центру в місті Мукачево, який включає Мукачево, Мукачевський, частину Іршавського та Берегівського районів. Отже, згідно опитувань Карпатського центру полінгових досліджень, яке проводили з 9 по 12 липня цього року, трійка лідерів виступає наступним чином. Перший стримає Едгар Токар від «Слуги народу», за якого готові проголосувати 46,9% виборців округу. Другим іде чинний кандидат від «Єдиного центру» Віктор Болога, який поступається Едгару Токару на більших 12%, і третій Олександр Шершун від «Голосу», у нього 8%. Тож, як бачимо, виборчі перегони обіцяють бути цікавими та несподіваними для багатьох. Згідно антирейтингів, найгіршою дорогою в області визнано об'їзна у Мукачеві. Нагадаємо, то діючий народний депутат Віктор Болога. Однак чому ця магістраль в такому стані? Чому місцеві мукачівські чиновники від «Єдиного центру», які щодня тут проїжджають та проживають поруч з нею, не зацікавлені, аби привести її до ладу, адже це ворота міста? Питання це, очевидно, без відповідей, тож про дорогу жаху далі без коментарів. Про стан закарпатських доріг ходять легенди. Деякі з них розбиті до такої міри, що в ямах може поміститися цілий автомобіль. Якраз до таких відноситься Мукачівська об'їзна. На сьогодні у всій області гіршої дороги нема. Водії кажуть, проїжджаючи тут, вже не те, що обурюються, а просто соромляться, що доводиться жити у таких умовах. Дороги таких ще не пам'ятаю, бо собі такі були. Все дуже класно. Не було дорог поганих ніколи. За останні рік вже зовсім ні, тут дороги не ремонтують, ями вон сумасшедші. Великі погані наслідки, тому що треба ремонтувати машини після цієї дороги. Я рахую, що ця проблема має вирішати. Водії, яким доводиться їздити Пряшівською, розповідають, про нормальну дорогу вже й не сподіваються. Адже кожен раз після ремонту асфальтне покриття тут тримається буквально декілька тижнів. А далі знову все стає на свої місця. Ями через кожні 2-3 метри. Дуже ужасна дорога, погана дуже. Та й щось її не ремонтують, не роблять нічого. Гості області кажуть, про закарпатські дороги чули багато. Однак те, що побачили, навіть перевершило очікування. Це повне, розстройство. Це ужас, що така була дорога. Не надто приємний сюрприз на Закарпатті очікував і мотоциклістів. За їх словами, об'їздили весь світ. Однак, щоб посеред автомобільної дороги можна було застрягти в озері, такого ще не бачили. Українські дороги просто жахливі. Ми дуже любимо Україну, однак те, що побачили сьогодні, привело нас у жах. Наразі ця найгірша в області об'їзна знаходиться на окрузі народного депутата Віктора Балоги. Чому вона досі в такому стані та чому нема жодних звернень, надходжень чи спроб вирішити це питання, мукачівці не розуміють. А місцевим чиновникам, очевидно, це питання теж не цікаве. На сьогоднішній день каденція народного депутата Верховної Ради Балоги Віктора Івановича закінчується до цих чергових виборів. А роботи як такої, крім критики уряду, критики діянь Верховної Ради та президента, ми більше нічого не бачимо. Ми не бачимо, щоб народний депутат десь вплинув на процеси життєдіяльності наших містян, життєдіяльності свого округу, життєдіяльності тих виборців, які вибрали і дали йому право представляти інтереси наших жителів. На жаль, цього нема. Ми бачимо і на прикладі цих доріг. Наразі редакція «М-студіо» звертається до новопризначеного голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка, аби він посприяв та доклав зусиль до вирішення питання ремонту цієї дороги, адже місцевим чиновникам, очевидно, не до цього. Тим часом, якщо порахувати всі кошти, які зникають з Мукачева невідомо куди, про що наш канал розповідав неодноразово, то, очевидно, довкола міста можна було побудувати ще один європейський автобан найкращої якості. Тож така дорога в окрузі нардепа лідера «Єдиного центру» Віктора Балоги. Тим часом міській скарбниці знайшли більше 20 мільйонів, щоб збудувати з нуля і швидкими темпами нову розв'язку у Мукачеві. Це б нічого, але завжди є одне але. Нову дорогу Шептицьку, інакше як дорогою до Сільверленду, в народі не називають, тож продовження серії матеріалів грошей забагато не буває. Як в Мукачеві примудряється коштом жителів міста побудувати дорогу до бізнес-об'єктів, які належать родині міського голови, а ще й зробити вартість об'єкту захмарною, аби потім, очевидно, використати гроші на власні
потреби, можливо, навіть на вибори та порятунок рейтингів єдиного центру. Знову ж таки, ми нічого не стверджуємо, тільки припускаємо і готові подати точку зору міської влади. Далі в сюжеті моїх колег про стан доріг міста, скільки очікують мукачівці на відновлення доріг та скільки десятків мільйонів зникають у місті невідомо куди. Самі погані вулиці то в нашому районі. Богом забитий бороб Телеп. Я тут случайно попався жити і живу. Ніде в Мукачеві таких поганих вулиць немає, як у нас. Скільки я тут живу, от я тут живу, з 76-го року я народилася. Я взагалі не пам'ятаю, що в цьому районі щось робили. Цю вулицю жінка називає однією з найкращих у районі Бороктелеп. Інші, каже, взагалі непрохідні. Натомість платників податків у районі вистачає. Можете пройтися, подивитися, скільки тут є магазинів, скільки тут є платників податку, скільки ми в бюджет перераховуємо коштів, а нічого не видно, щоб для цього району хоча б щось робилося. Я взагалі одно, що зробили нам освітлення, і не знаю, там на даний момент сказали, що проводять нову каналізацію і нове підключення водопостачання. Заміна труб річ необхідна, кажуть місцеві. Але, на жаль, роботи, які мали тривати декілька днів, затягнулися та створили чимало незручностей для місцевих. Не можемо навіть з машиною виїхати. Ну не можу взагалі. Обіщали, казали, що буде на два дні, але вже затягнулося більше, ніж на тиждень. По поводу каналізації. Я там мешкаю рядом. Проблема в тому, що каналізація строїться дуже повільно. Повільно, треба якось скорше то все робити і дати людям змогу, щоб можна було до своїх будинків під'їжджати. Там все перекопано, зараз дужі підуть, все грязь кругом. Окрім того, каже пан Валерій, постійно виникають і проблеми з водопостачанням. Так, додає, ремонтні роботи в цивілізованому світі вже давно не роблять. В нормальних цивілізованих країнах, якщо робиться заміна водопроводу, то кладуться временний водопровод, щоб людям не було проблем. Але у нас такого, мабуть, ніколи не буде, да? Я лично бачу, як німці зроблять. Спочатку время накладуть, а потім відключаються. Та в їх районі, кажуть місцеві, взагалі до цивілізації далеко. Бо роками чекають на оновлення дорожнього покриття та хоча б якийсь на якийсь дитячий майданчик. Влада ж міста, в свою чергу, постійно їх запити ігнорує. Нам образливо, що для нашого району навіть не можуть завести щебню, а вже не говорячи за відновлення вулиць, а для деяких районів вони роблять багато чого і багато на що ставлять, акцентують свої вкладення, хоча я кажу, як для платників податків нам взагалі то шкода. Така ж ситуація з вулицями і в мікрорайоні Паланок. Маленьких вуличок, які вже давно пора заасфальтувати, тут дуже багато. Та й до них діла нікому нема. Серед, здавалося б, хороших новин – ремонт вулиці Небесної Сотні, на який її жителі чекали роками. Але і тут не обійшлося без ексцесів. Наприкінці червня в інтернеті з'явилося це повідомлення, авторами якого стали обурені жителі вулиці Небесної Сотні, що в Мукачеві. Накінець-то вулиця Небесної Сотні за 100 років стані завершення. Велике спасибі мерії міста Мукачева. Всі мешканці вулиці Небесної Сотні в шоковому стані від європейських стандартів. Подивитись, що з цією вулицею не так, вирішила і наша знімальна група заразом і порахувати, яких грошових витрат реально потребує її капітальний ремонт. Адже практика показує, що в Мукачеві на яких би об'єктах не йшли ремонтні роботи, без сліду зникають і немалі суми коштів. Ми сьогодні прийшли на вулицю Небесної Сотні. Це вулиця, яка потребувала негайного ремонту. Може бути і не за те, що вона була вкрай у поганому стані, а була перейменована і названа в честь Небесної Сотні. Я вважав, що в першу чергу, маючи кошти для ремонтів доріг, ця дорога мала бути зроблена чим скоріше. Згідно документів, які редакція М-студіо отримала на запит про капітальні ремонти вулиць міста, то тут його мали зробити ще в 2018 році. На 2018 рік було заплановано на ремонт цієї дороги біля 2 мільйонів 245 тисяч. Це немала сума, якщо брати по розмірам і по об'єму цієї дороги.
Не на камеру прораб бригади, яка наразі веде ремонт на вулиці Небесної Сотні, розповів, що довжина вулиці приблизно 500 метрів, ширина орієнтовно 4,5. Беручи ціни, риночні ціни, які сьогодні діють на території України, це пагонний метр вартує біля 500-600 гривень, то площа складає 500 метрів, умножаємо на ці 500-600 гривень, то у нас виходить сума біля 350 тисяч гривень, враховуючи і тротуарні площаді. На сьогоднішній день сума використана в межах 750 тисяч. Робіт по капітальному ремонту вулиці зроблено вже відсотків на 80, а залишкових коштів ще більше мільйона. Виходить, що 30-40 метрів дороги, яких ще залишилось зробити, коштують саме стільки. І вона буде дуже якісно зроблена, і претензій у жителів вулиці не має бути. Бо поки люди не в захваті від ремонту. Не зовсім качественно, так як би мало бути. Тепер технології не ж такі. Я був у Європі, був аж у Пальма де Майорка, був там дороги сучасні. Слухайте, там бами такі, що яйце можна покачати. Я вважаю, що це не якісно, ні одного стека ніде не зробили. Вода буде опять тую швидко стояти. І то так скоропостіжно провели воду, вулиця вся була перерита, і моментально тепер залили асфальт, то все провалиться на слідуючий рік. То неякісна робота. Те, що ливневок навіть не було у планах, не на камеру знову ж таки підтвердив нам прораб бригади. Він же розповів, що для ремонту використовували не митий щебінь, а щебневу суміш. Бітум стверджував, має 5 сантиметрів. Перевірити це можуть тільки спеціалісти, так само і чи є під ним подушка, яку кладуть для довшого терміну експлуатації дороги. Та зовні цей шар асфальту виглядає не дуже переконливо. Я вважаю, що хорошо, що вже краще, як було. Можливо, це і є стратегія мукачівських чиновників – довести людей довідчою, аби вони неякісний ремонт сприймали як належне. А в той час, поки на одних вулицях люди по 40-50 років чекають на ремонт, а інші повинні задовольнятися неякісним, в міськраді приймають рішення побудувати ще одну вулицю – Шептицького в мікрорайоні Росвигово. Вона, на думку чиновників, має з'єднати район з трасою та розвантажити інші виїзди з міста. Та мукачівці іншої думки щодо її цільового призначення. В народі її назвали «Дорога до Сільверленду». Та й справді, виїжджаючи з цієї вулиці, через кільце потрапляєш прямісінько до супермаркету. Чи може це співпадіння? Але на цьому цікаве не закінчується. Варто зазначити, що міському бюджету ця вулиця обійдеться приблизно в 21 мільйон гривень. Іван Білащинець переконаний, цей ремонт стільки грошей не коштує. Квадратний метр будівництва такої дороги обходиться біля 9 тисяч гривень. 9 тисяч гривень і 10 тисяч квадратних метрів, то біля 9 мільйонів мала би обійтися ця дорога, її будівництво, і наш бюджет мав би використати в межах 9 мільйонів. Я можу ще допустити варіант, де є побічні витрати, це є і озеленення, це є і встановка світильників, це і інші питання по тротуарам, то ми можемо ще передбачити 2-3 мільйона для того, щоб закрити ці всі питання, і загальна сума би вийшла біля 11-12 мільйонів. На жаль, передбачено майже 21 мільйон. Нескладні розрахунки і зовсім інша сума. Виникає питання, куди подінеться решта суми, що запланували на ремонт цієї вулиці? Та й взагалі, чи було доцільно її будувати, коли в жахливих умовах живуть чимало мукачевців? Якщо розпочинати, скільки обійдеться, тому що вона ще не закінчена, обійдеться ця дорога, то я би перед тим просто нагадав нашим чиновникам у мерії, що розпочинаючи будувати цю дорогу, вони би могли звернути увагу на ті маленькі вулиці, які знаходяться по нашим мікрорайонам. Це і мікрорайон Підгоряни, це мікрорайон Підгород, це мікрорайон Борок-Телеп, так називаємий, де 70% маленьких вулиць є у такому ужасному стані, що не знаю, чим займаються депутати, які були вибрані з цих дільниць.
Отже, за нескладними розрахунками можемо підсумувати, що асфальтне покриття на одній вулиці, що має 300 метрів, обійшлося б міському бюджету з усіма максимальними підрахунками в 500 000 гривень. Візьмемо ті 9-10 мільйонів, що за нашими підрахунками заплановані на ремонт дороги, але з якою метою – питання відкрите, бо роботи і матеріали обходяться вдвічі дешевше. То за цю суму можна було б відремонтувати 20 таких вулиць, як, наприклад, у районі Бороктелеп. А якби вулицю Шептицького взагалі не будували, то новому асфальту могли б радіти жителі аж 40 мукачівських вулиць. Дорого обходиться мукачівцям дорога до Сільверленду. Нагадаємо, мережа супермаркетів «Сільверленд» належить родині мукачівського міського голови, тож, кажуть мукачівці, гроші на дорогу до сімейного магазину є. І час, і можливості її зробити також. Чомусь їх нема для інших вулиць. Примітно і те, що у 2018 році на капітальний ремонт вулиць міста Мукачева з міського бюджету було виділено трохи більше 17 мільйонів гривень. А на будівництво однієї тільки вулиці Шептицького виділили майже 21 мільйон гривень. Чи не парадокс? Я би хотів, щоб кожен із наших людей розумів і завжди це наголошую. Ми повинні постійно доносити до вас ці моменти крадіжки наших бюджетних коштів. Я чому назвав крадіжки? Тому що це, якщо ми говоримо зайво списані кошти, це і крадіжка. І якщо бюджетні кошти розкрадаються нашими чиновниками, це треба все зробити для того, щоб це люди знали. А наступного тижня ми розкажемо про те, як в Мукачеві надалі роблять жителі Мукачівського району заручниками у медичних питаннях, про те, скільки людей скаржаться на те, що політику можна робити різно, однак робити людей заручниками саме політичних питань неприпустимо. Про те, як блокують питання вивезення сміття з сіл на сміттєзвалище, яке, до речі, належать і знаходяться на території Мукачівського району. Про те, як тим часом Мукачеві, кажуть фахівці, здійснюється розкрадання коштів міста за мучисного сприяння влади. І, очевидно, одного з кандидатів, що кажуть жителі міста, та й куди дають оцінку на виборах, про це все дивіться вже в наших наступних матеріалах. Національна поліція розпочала перевірку 2 мільйони закупівлі хлібу Мукачівським відділом освіти. Управління освіти, молоді та спорту Мукачеві підписало договір на поставку хліба на загальну суму 1 900 000 гривень. При цьому ціна 1 кілограма хліба склала майже 20 гривень. На тендері єдиним конкурентом переможниці був підприємець Валерій Калашніков. Під час аукціону учасники навіть не змагалися між собою, однак ціна переможця була на 8 тисяч гривень меншою. При цьому конкуренти подали документи з однаковими шапками та помилками, наприклад, довідку про відповідність продукції державним стандартам. На довідках учасників були помітні ідентичні дефекти друку або сканування. Ну і з'ясувалося, що, до прикладу, Закарпатська обласна клінічна лікарня закупила житній хліб по 13 гривень, а Ремитівський психоневрологічний інтернат замовив хліб вищого гатунку за ціною 11 гривень, житній хліб по 7,9 гривень. Нагадаємо, відповідно до закону України про публічні закупівлі, економія та ефективність мають бути пріоритетом. Юристи вже звернулись із заявою до Мукачівської прокуратури і поліції розпочали розслідування за ознаками вчинення злочину, передбаченого статтею 358 «Підроблення документів». Щоб проїхатися дорогами районного та обласного значення в Тячівському районі, треба бути справді сміливим. Ями там такі подекуди, що проїхати їх на звичайному авто – завдання не для слабкодухих. Народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови Закарпатської обласної державної адміністрації Ігоря Бондаренка щодо термінового вжиття заходів по проведенню ремонту дорожнього полотна в населених пунктах Рахівського і Тячівського районів, які перебувають у вкрай незадовільному стані. Про окремі дороги Тячівського району, які вкрай потребують ремонту, розкаже Олена Добра. Збоку може здатися, що хтось навмисне порозкладав пастки на дорозі. Тільки замість пасток тут ями, і замість асфальту – ями, а замість дороги тут – кінець світу. Ласкаво просимо в реалії Тячівського району. Довели, дурочка! Слов не вистачає. Можна матюкатися? Що за люди тут? Що за предки таку дорогу роблять? Як дорога? Це місцева дорога районного значення Колодне-Нересниця протяжністю 17 кілометрів. Місцеві кажуть, що капітальний ремонт тут проводили у дуже давні часи, во время ОНЕ. Скільки я тут пам'ятаю, від розпаду Союзу капітального ремонту зовсім не проводилося. Проводився зараз, кожен рік проводиться почти ямковий ремонт, але того нічого не дає, так як основа дороги розбита і потрібно капітального ремонту. Капітального ремонту тут і не було. Помастять там смолу, кинуть трохи. Замасяти то саме, ще хуже. Це пожизненно тут недобра дорога. Він кожен рік робиться, і кожен рік така ситуація. Це ж ямковий ремонт.
Хай зробіть вже капітально, чим 10 разів потрошку тару чи раз поставити. Голова села Колодне розказує, що у 2016 році по ремонту даної дорожньої ділянки у райдержадміністрації був розроблений проект і тільки. Проектна кошторисна документація на той кошторис приблизно 55 мільйонів для проведення капітального ремонту. У 2018 році з обласного бюджету було виділено 1 800 000, но траса від початку до Колодна або навіть до Улів ніякого ремонту не проводилося. З настанням відлиги тане і сама дорога. Водії пояснюють, вчорашні латки знову перетворюються на ями. І так по колу, наче кругообіг ям в природі. Автомобілі на цій дорозі просто розсипаються на ходу. Кожну неділю ходу. Я їжджу тут кожен день, але це вже практично неможливо їхати по цьому всьому. Машина постійно майже не кожної неділі на тих станції, то Шарова, то наконечники, то ще щось, то колеса практично кожен день на вулканізації, розумієте? Машину мало не лиш. З одного боку, в друге йдеш, падеш у яму і все, понесе. У вкрай критичному стані місцева дорога обласного значення Колочава-Усть-Чорне-Калини-Бедевля. Цей автошлях більше схожий на фронтове шосе з воронками від бомбардувань. Після долання цієї смуги перешкод машини буквально перетворюються на автобрухт. Дуже погано їхати, дуже. Треба ходу постійно міняти. Ми підприємці платимо, я інвалід. Третій групу плачу налоги, і діти платять, і не можеш договорити нікому, бо все зробити вже. Погода таке страшне у нас на Закарпаттю. Вже ні. Коли назад буду вертатися, вже в порядку точно не буде. Капітальний ремонт тут проводився ще за царя панька, а традиційне латання ям ситуацію зовсім не рятує. Весна сніг сходить, так у нас сходять і дороги. І кожен рік ми мусимо ремонтувати або за свої кошти, або надають кошти з району. Адміністрації надають кошти. Ми кожен рік латаємо. Ремонтувати цю дорогу, розказує Іван Ріжко, можливо, тільки в межах села Бедевля. Адже цей автошлях знаходиться на балансі облавтодору. Лагодити його власними зусиллями – значить нецільово використовувати бюджетні кошти. Ми виділяли, виділили цього року 200 тисяч на ремонт дороги. В нашому лише селі. Ну, це буквально 2,5 кілометри. Організація, яка обслуговує, прийшли, зремонтували нам, зробили ямковий ремонт. І в нас вийшло в одних тільки там, у нас в районі, не знаю, в районі або на цій дорозі, лише у нас перший було зроблено. А потім, як кінчається наше село, так і кінчається дорога. Подібна ситуація із селом Біловарці, через яке проходить зазначена траса. В межах села провели ямковий ремонт, а за селом – розбитий шлях. Згідно бюджетного кодексу України, на початку червня нам було виділено 200 тисяч гривень коштів для поточного ямкового ремонту дороги нашого села. І 16-17 червня були виконані ці роботи, тобто виконаний ямковий ремонт із фрезуванням ямок, що є особливо важливим. Дорога за межами села знаходиться у підпорядкуванні обласного автодору, і вона потребує от такого нагального ремонту, тому що виходить такий різкий перепад, що в межах села дорога зроблена, а за межами села вона знаходиться в досить поганому стані. Обурені водії і жителі місцевих сіл кажуть, що досить зволікати з капітальним ремонтом, адже їм вже не сила щоразу збирати своє авто по частинах. Згідно з попередньою інформацією, в обласному бюджеті на 2019 рік передбачено фінансування в сумі близько 280 мільйонів гривень на капітальний ремонт місцевої мережі автодоріг загального користування області. Як і в попередній рік, із цього фінансування на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання кошти практично не передбачаються. Для зняття соціальної напруги та забезпечення безпечного проїзду в першочерговому порядку необхідно ліквідувати ямковість на автодорогах Тячівського та Рахівського районів. Тому, виходячи з вище наведеного, народний депутат Василь Петьовка звернувся до голови ОДА Ігоря Бондаренка, аби внести зміни до обласного бюджету на 2019 рік та передбачити фінансування в сумі не менше 70-80 мільйонів гривень саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання доріг. Адже згідно спільного наказу Міністерства інфраструктури і Міністерства фінансів, із загальної суми на ремонт автодоріг рекомендовано направляти до 30% саме на поточний дрібний ремонт і експлуатаційне утримання. Наразі очікується відповідь від ОДА.
Я сам лично звертався до голови райдержадміністрації, до голови автодора. Ніхто нічого не робить. Сказали, що грошей нема. То один Пітьовка, що тут ще щось допомагає нам. Резонанс тижня. Замах на життя серед білого дня в Ужгороді на вулиці Загорській. Зранку невідомі обстріляли машину начальника управління захисту економіки Закарпатської нацполіції. Андрій Іванків якраз рухався в своєму автомобілі на роботу. Невідомі зробили у бік його автівки 5 вистрілів. На місці події працювали правоохоронці. В результаті замаху керівник УЗ не постраждав. Однак поранення отримала жінка, яка стала випадковим свідком події. Внаслідок стрілянини постраждала 66-річна ужгородка, яка стала випадковим свідком даної події. Їй було надано медичну допомогу, її життю та здоров'ю наразі нічого не загрожує. Також встановлено, що постріли по автомобілю здійснювали невідомі особи. Інцидент в Ужгороді прокоментував і міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Пов'язує інцидент саме з професійною діяльністю поліцейського. Ну а голова Нацполіції заявив, що основна версія замаху – професійна діяльність начальника УЗ. Это была направленная акция попытки остановить эффективно действующие подразделения полиции, которые в Закарпатье борются с контрабандными проявлениями. Мы видим, что недобросовестные эти люди пытаются сопротивляться в такой способ. Хочу заявить о том, что это ни в коей мере нас не остановит. І напротив, ділить більш рішительними. Поліцейські розпочали кримінальне провадження як посягання на життя працівника правоохоронного органу, санкції до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Стусани замість відпочинку. У Буштині для двох чоловіків вечір суботи закінчився лікарняним ліжком. До альтанки, де вони відпочивали зі своєю компанією, підбігли молоді хлопці. Нічого не пояснюючи, почали їх бити. Як наслідок, у одного з постраждалих зламана щелепа, в іншого перелом носа, ще синці та садна по всьому тілу. Тим часом нападники хизуються тим, що вони все повирішують і покарання уникнуть. Мої колеги розбирались у цій складній ситуації. Це мав бути звичайний літній вечір звичайного вихідного. Іван Феєр розповідає, погода була гарна, тож вирішили зібратись з друзями, щоб посидіти в центрі селища та поспілкуватись. Спочатку присіли були, ну, з цієї сторони на лавочку, а потім, ну, дуже багато машин там наставало з вечора. Почалася музика, шум, гам, вирішили трохи відійти на бік, там тихіше, спокійніше. Аж раптом троє молодих хлопців пробігли повз альтанки, де вони сиділи, а за кілька хвилин повернулись. Пробігли в ту сторону, і тут десь хвилин 5 ці троє молодих вирішили вернутися. Тобто я став сидіння, підвівся, запитав хлопці, що треба. І той мені зараз йде відповідь удар. Я падаю спиною на лавочку. Нічого не пояснюючи, один з хлопців почав бити в обличчя, розповідає Іван Феєр. Товариш відразу поспішив на допомогу, та дісталося й йому. У нього була думка допомогти мені, він просто йшов, а той його просто дотибив. Доки він йшов, Вася теж дійшов. І там уже впав. Били несподівані гості їх переважно по голові, розповідає пан Іван. Асфальт поруч із альтанкою був весь в крові. Маю перелом стінки задньої носа, мій ніс теж управляли, бо він був криво. Маю забій щелепи, там всередині розрізалося, зуби вдарили, прийшов удар, все розрізало. Другу Івана Василю Підлужному дісталося набагато більше. У нього серйозні переломи обох щелеп і струс головного мозку. Вони скопом на нього почали його бити і били його дуже жорстоко. Дуже жорстоко, там тріщали йому щелепи, то моментально, і впав він на ту землю, вони ще ногами його там гамцелили. Мати Василя Підлужного розповідає, що після скоєного приблизно через 40 хвилин молодики повернулися на місце події і, побачивши поліцію, яка саме складала протокол, обурилася. Коли вони побачили, що там пишеться протокол, то дуже почали возмущатися. Як ото на них протокол? Пішли за ним у травматологію, і вони йому ще, розумієте, там хворому побили. Тому він же ж свідомість втратив, коли впав. Приговорили про те, що вони великі боксери, вони займаються тайським боксом, у них на носу змагання, а він із своїм протоколом тут нищить їм майбутнє. Крім того, говорить пані Ольга, хулігани не залишали її сина в спокої навіть у лікарні. Вони прийшли до нього в палату, але не за тим, щоб вибачитись або покаятись.
Вони зайшли, перша їхня фраза була до сина, що як самопочуття, друга в мою сторону – вийдіть. Я, звичайно, відмовилася виходити, він під дією заспокійливих, знеболювальних. Що ви хочете? Ми хочемо дати йому гроші, щоб не вмішувати у цю справу поліцію, взагалі, щоб суда не було, нічого не було. Ні про які домовленості, заявляє мати постраждалого сина, не може бути й мови. І вже готується звертатися до поліції. Вони мені доказували, ми з ними дискусію вели, що нічого такого не сталося. То з любим може статися, то все нормально. То все нормально. Що ви опираєтеся? Ми вам гроші даємо, що вам не любиться? То все нормально, ми не винні. Моє слово, що злочин має бути покараний. Друг Василя Підлужного Іван Феєр одразу подав заяву до поліції. За заявою одного з бурштинців було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Проте 11 липня правоохоронці перекваліфікували справу за статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. За попередніми даними, бійка виникла в ході раптово виниклих неприязних стосунків між потерпілими і трьома хлопцями, які проходили повз. Тож як далі розгортатимуться події, ми обов'язково будемо спостерігати і інформувати. А наразі є хороші новини щодо стану здоров'я потерпілого Василя Підлужного. Лікарі налаштовані оптимістично, хоча одужання буде тривалим і непростим, але прогнози досить хороші. І до інших подій. Керівника Закарпатської митниці звільнили. Про це в мережі Фейсбук повідомив ВО голови ДФС України Олександр Власов. Власов зазначає, що рішення керівник ДФС прийняв за результатами наради за участі Зеленського в Ужгороді. Разом з керівником Закарпатської митниці посад позбулися і очільники митниць Волинської, Львівської та Чернівецької областей. Наразі виконувати обов'язки начальника Закарпатської митниці ДФС замість звільненого Станіслава Балуєва призначено Василя Поїзда, який в минулому очолював департамент з організації протидії митним порушенням Державної фіскальної служби України. На цьому тижні президент звільнив і голів Хущини, Тячівщини та Виноградівщини. Укази про звільнення голів вищезгаданих райдержадміністрацій з посад розміщені на офіційному сайті глави держави. Всіх трьох звільнили у зв'язку із закінченням терміну повноважень попереднього президента. 1 липня Верховна Рада 247 голосами ухвалила зміни до проекту закону України про посилення відповідальності за злочини, вчинені щодо малолітньої чи малолітнього, неповнолітньої чи неповнолітнього та особи, яка не досягла статевої зрілості, що передбачають особливе покарання за розбещення неповнолітніх. Відтепер педофілів каструватимуть, надовго саджатимуть до в'язниці, а про них буде відомо публічно, адже створять ще й реєстр інформації про злочинців, що розбещують дітей. Жорстоке вбивство 11-річної Дарини Лук'яненко з Одещини набуло широкого резонансу. Суспільство відреагувало на це петицією про особливе покарання для педофілів. Законодавець у свою чергу підтримав це ухвалою законопроекту, який передбачає примусову хімічну кастрацію за злочин сексуального характеру щодо неповнолітніх. Воно, звісно, мало негуманно, але з другої сторони, як страждають батьки, самі діти, то мені кажеться, що то добре. Позитивно. Мабуть, так. Да. Скоріше, да, ніж ні. І діти, да, хоча і хлопчики, і внуки вже, да, от мені кажуть. І, звісно, а щоб не казнити? Можна таку маленьку смерть. Я не думаю, що до цього дійде. Ну, в плані дає таке прийняття такого закону. От, хоча, звичайно, можливо, з моральної точки зору воно десь виправдано. У свою чергу психологи пояснюють, що психологічна травма, яку отримують діти, які стали жертвами сексуального насильства, надзвичайно велика. Наслідки можуть супроводжувати дитину і в подальшому дорослому житті. Це велика травма, яка може мати наслідки. Звичайно, і так як ви сказали, і у виборі чоловіка є такі потім дівчата. Це можуть бути дівчата, це можуть бути хлопці, тому що це може бути з інших, з різних домагань, з різних боків, і які потім не можуть створити сім'ю, не можуть мати сексуальні стосунки з партнером. Ми можемо собі тільки уявити, яка це травма і як себе почувається потім жертва фактично. По-перше, найгірше те, що такі діти не говорять, вони мають страшезний сором.
вони це приховують. Дитина, хоча це абсолютно не її вина, вона почуває страшну якусь вину, ну і, звичайно, образи, і хто агресію, це чисто індивідуально. Віра Федів додає, що лікування таких діток надзвичайно довготривале. Необхідно звертатися за допомогою до фахівців, психологів та психотерапевтів тощо. Ну, а найголовнішу підтримку і забезпечення психологічного одужання може надати родина. І на сам кінець вже традиційно про унікальне Закарпаття. Лухина – це ягода, що кілька років тому була ще маловідома для українців, далеко не кожен міг відрізнити її від чорниці. Нині вона заполонила ринки та супермаркети всієї України. Вирощують її, як виявилось, саме на Закарпатті, на землях села Великі Лучки. Компанія «Блубері» вирощує близько 100 гектарів лухини. Щодня в сезон збору там працює понад 200 людей. Компанія вже має сертифікат міжнародної якості Global GAP, а нещодавно «Блубері» отримала ще й сертифікат «Халяль», що відкриває можливості експорту закарпатської ягоди до мусульманських країн. Закарпатській області знаходиться одна з найбільших плантацій лухини в Україні. На 80 гектарах землі щодня працює понад 200 людей. Працівники плантації розповідають, для них це не робота, а просто своєрідний спосіб провести літні канікули, який не тільки дозволяє відволіктися від рутинних буднів, а ще й на додачу непогано підзаробити. Умови хороші, начальство відноситься дуже добре, до всіх з розумінням. Якщо щось із здоров'ям не то, йдуть на зустріч, тут медсестра постійно є. Я перший раз прийшла попробувати просто, і нічого так, сподобалося. Ну, це нехороший, хороша можливість, трошки, можливо, навіть підзаробити. Ну, набагато краще, ніж їхати за кордон. На перший погляд, робота зовсім не важка. Так кажуть і самі працівники. Незручність додає хіба що спека, яка цього літа на Закарпатті справді пекельна. Однак, коли позначки термометрів досягають 30 градусів, на сонці довго не працюють. Кожен може відпочити, коли забажає. Охолодитися в спеціально облаштованих альтанках, тамувати спрагу та поїсти. Також щодня на підприємстві працює медичний працівник. Все в нас добре, люди здорові, сміються, на свіжому повітрі. Випадків ще не було, слава Богу, думаємо, що і не буде. Стараємося їм все. Вода холодна є, туалет біо є. Всі приїжджають на автобусі, добираються нормально, все нормально. Головний агроном плантації розповідає, хоч лухина ягода не вибаглива, однак її вирощення не обходиться без спеціально створеного мікроклімату. У нас є пункт прийому ягоди, де спеціальні люди контролюють якість ягоди, кількість, яка контролюється і записується в онлайн-формі. Навіть ми знаємо в центральному офісі на даний момент, скільки ягоди дана людина зібрала, з якого модуля і скільки кілограм. Борис Смоляр додає, закарпатці – народ дуже працьовитий. Саме через їхню любов до роботи інколи вдавалося зібрати понад 10 тонн лухини за день. Скільки найбільше довелося зібрати за день? Ну, найбільша людина у нас, що називала день, це 55-60 кілограм. Ну, не людина, а в загальному? Ну, в загальному таке у нас було, що було за день по 10 тонн ягоди. Це скільки людей мало працювати? Ну, близько 180-200 чоловік. Щоб не пошкодити лохину під час збирання, важливо акуратно зняти її з гілки в один дотик. Налід, який залишається на ягодах, вважають так само корисним, як її шкірку та м'якоть. Це пребіотики, які захищають ягоду від інфекцій та комах. На виробництві дотримуються стерильних умов, адже мити ягоду не можна. Одразу після збору її відправляють для продажу. Компанія забезпечена такими смартфонами. Облік ведеться через смартфон, який підключений до мобільного інтернету. Для того ми робимо, виготовляється, видається людині бейджик з її штрих-кодом, який є тільки в одному екземплярі. Людина, яка приносить ящик, на ящиках також у нас є штрих-коди. Сканується штрих-код ящика, штрих-код людини, і їй йде облік по збору ягод. Ягода також облікується вона уже у нашому сховищі і сортувальному цеху. Тобто ми бачимо, хто зібрав ту ягоду, якість ягоди, і можемо встановлювати кращих робітників. Головне завдання керівництва і компанії, щоб люди працювали на якість. Ми мусимо забезпечувати людей умовами гігієни.
плюс ми забезпечуємо їх такими міні-обідами, плюс довозом людей на поле. Варто додати, компанія Blueberry вже має сертифікат міжнародної якості Global GIP, а нещодавно отримала ще й сертифікат халяль, що відкриває можливість експорту закарпатської ягоди в мусульманські країни. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось, тримайтесь, все буде добре.